Юбилейная 50-я сессия городского совета состоялась в пятницу, 16 ноября. Вкратце мы уже рассказывали о ее содержании в экспресс-репортаже, который вышел в субботу в новостях Славутича. Сегодня подробнее остановимся на некоторых вопросах сессии. Вначале мэр зачитал обращение депутатов городского совета о создании новой депутатской группы. Ми, депутати Славутичської міської ради, цього скликання обрані мешканцями міста Славутича, представники 4 політичних сил, повідомляємо про прийняте нами рішення про створення депутатської групи Славутицької міської ради в лапках разом з окликом, знаком окликом. До складу депутатської групи входять Грушецька Тетяна Валентинівна, політична партія «Совість України», Федосенко Михайло Михайлович, політична партія «Опозиційний блок», Радченко Олена Володимирівна, політична партія «Національно-демократична партія України», Олійник Сергій Миколаївич, політична партія «Опозиційний блок», Корнійчук Юрій Миколайович, політична партія «Блок Петра Порошенка. Солідарність», і Борис Володимир Володимирович, політична партія «Опозиційний блок». Офіційним представником групи та особою, яка її очолює, є Борис Володимир Володимирович. Підписи в оригіналі 12.11 зареєстровано. Вітаю з створенням групи. Працюємо далі. Затем мэр рассказал о главных моментах проведенного на прошлой неделе в Киеве заседания Совета регионального развития на уровне президента и премьера. Затем сконцентрировался на местных проблемах. В частности, дал информацию о решении Кабмина. Есть постанова уряду про заборону відключення в опалювальний період споживачів і підприємств теплокомуненерго від газу, від газопостачання. Сподіваюсь, що вона буде діяти для всієї України. Не лише про Славутич піклуюся, але вся Україна повинна перезимувати з урахуванням того, що за кошти державного бюджету або державної компанії НАК «Нафтогаз» закуплена необхідна кількість природного газу, він знаходиться в сховищах і цього достатньо. Змінились умови розрахунку за газ для гарантованого отримання номінації. Якщо в минулому році і донедавна 90% споживання газу повинно бути сплачено в опалювальний період, між опалювальний вся решта, то зараз структура трошки змінилася. 78% вимагає НАК «Нафтогаз України» сплати поточних платежів. Іншу частину можна доплатити в міжопалювальний сезон. І у нас справді платежі в міжопалювальний сезон в цьому сезоні були навіть кращі, ніж минулі. Хоча при тому ми плюс 3 мільйона не оплати комунальних платежів за опалювальний сезон 17-18 року отримали. О состоянии дел и оплате за долги у ЖКХ доложил зам городского председателя Шинкаренко. Станом на 14.11 загальна сума погашення заборгованості перед «Нафтогаз України», це ініціюючий кредитор, складає 1,260,928 гривень 12 копійок. Це по графіку платежі за вказаним графіком розстрочення погашення заборгованості виконано станом на 30.10.2018 включно, тобто наступний платіж на кінця цього місяця поточно. Це з 3,530,000, які їм давали гарантії по газу України. Загальна сума оплати заборгованості згідно графіку погашення боргів перед НАК «Нафтогаз України» по договору структуризації, по якому також не давали гарантії, складає 681,816 гривень 24 копійки. Тобто графік виконується на сьогоднішній день. Относительно расчета новых цен на отопление депутаты услышали следующее. Якщо розрахунок, який буде наданий вже після перевірки відділом виконкому до комісії громадської, не буде влаштовувати комісію, я вважаю необхідним передати цей розрахунок в НКРЕКП, хай вони перевірять його, і до незалежних експертів, які дадуть свій висновок. Тоді це буде справедливо. Або ми самі переконаємо, що це справді та ситуація, з якою ми сьогодні живемо в Славутичі і з якою працюємо. Жительниця Славутича Марина задала меру вопрос. Ви в своєму вже інтерв'ю сказали, що у нас підніметься ціна на газ ще на 10%. Тож ми, ну, ви приблизно так сказали, там 10% у нас там буде. Виходить, у нас 37,5 за 2 роки. Ну, як би, правильно, так? Ціна на газ, виходить, завищений. Или она является обґрунтованной? Если, подождите секунду, если она обґрунтованная, то почему тогда создавалась в том году комиссия? В ответ мэр процитировал статью от НКРЕКП, на которую и ссылалась в своем вопросе Славутичанка. Мова йшла про те, що він відрізняється від ліцензіатів НКРЕКП. Ліцензіати НКРЕКП – це постачальники тепла з обсягом виробництва. Скільки, Михайло Борисович? 150? 170 гігакалорій. Тисяч гігакалорій на сезон. Ми виробляємо 80. Тобто це потужні великі підприємства. Там зрозуміло, що умови інші трошки. Це перша складова. Друга складова
Якщо НКРЕКП затверджує справедливі економічно обґрунтовані ціни на теплову енергію з урахуванням ціни на газ для підприємств теплокомуненерго, тоді звідки 9 мільярдів різниці в тарифах, які повинен сплатити державний бюджет цим підприємствам і не платить до цього часу? То є питання. По комісії. Комісія в нас працює, ну якщо я не помиляюсь, років 5, а може й 10. Ця комісія складається з громадськості, з людей, активних славутичан, які і фахову освіту мають, але дехто з них на пенсії, хтось ще працює, і в теплоенергетиці, і в економіці. Цю комісію очолює Пантєєв. Комісія професійна, фахова. Хочете попрацювати, ні, долучайтесь. Вона є, вона існує і вона нікуди не ділася. Про це я кажу. Якщо ця комісія скаже, що тариф їх не задовольняє, а ЖКГ буде стояти на своєму, залучаємо незалежних експертів. Але експертів. Але експертів, які в цьому розбираються. От давайте таким чином зробимо. Сьогодні ціна не змінюється, тому що я бачу, там є обговорення в соціальних мережах. Нам за жовтень не виставили, за листопад виставлять. Жовтень вже по новій ціні. Ні. Листопад не зміниться точно. Процедура прийняття тарифу така, що ми в листопаді його ще не будемо мати новий. Вона дуже довга. Ми не коригуємо тариф, ми приймаємо його новий. Тому для цього треба пройти відповідні процедури. Далі мер обратився до підприємцям міста. Я звертаюся до всіх керівників підприємств. Спочатку маю на увазі бізнес, який працює в Славутичі. Це наше з вами соціальне зобов'язання перед містом, в якому ми живемо. Давайте не залазити в кишеню до своїх дітей. Вибачте за таку алегорію, але це справді так. І закликаю керівників комунальних підприємств і державних підприємств, звертайте, будь ласка, увагу на ті підрядні організації, з якими ви працюєте. Ну це нонсенс, коли виграє тендер на постачання, виконання робіт, ремонтних, інших, надання послуг, організація, в якій є один директор, один бухгалтер, а тендер на мільйони, сотні тисяч. Цей моніторинг, непрямий моніторинг, дуже просто зробити. Є відкрита інформація, скільки перераховано податку на доходи фізичних осіб і потрапило його до міського бюджету від тої чи іншої організації. Дуже легко порахувати, а скільки ж там навіть на мінімальній заробітній платі рахуються офіційно робітники. Все дуже просто. А уже после этого наступила очередь депутатов задавать свои вопросы. Так, в частности, секретарь городского совета Борисов заинтересовался строительством реконструкции арок между ДДТ и киноконцертным комплексом. На сессии городского совета я задал вопрос, на каком основании проходила реконструкция этих малых архитектурных форм. Реконструкция, то ли ремонт, или любые манипуляции, которые там связаны. Мне пришел ответ. Пришел ответ, я могу зачитать, формальный ответ от директора нашего УКСа, который заявил о том, что на ваше протокольное доручение направляем вам рабочий проект, он первый по этому объекту, и экспертный звит. Первое, на что хотелось бы обратить внимание, мы в очередной раз провели реконструкцию, не ремонт, а реконструкцию объекта. И что самое интересное, проект, я уже не говорю про выслан, проект был написан после того, как работы там были проведены на одной из частей. Мы поднимали этот вопрос, когда мы арку устанавливали в городе, что не гоже поступать исполнительной службе таким образом, что сначала проводятся работы без тендеров, без проектной документации, без ничего, а потом мы лепим какие-то в городе арки. Мы можем, конечно, дойти, как в интернете мне понравилось, до юбилейной 50-й арки, но все-таки хотелось бы раз и навсегда в этом навести порядок. Кроме того, когда я посмотрел экспертный звит и вот этот вот рабочий проект, вы знаете, те люди, с которыми я поделился своими мыслями и вот этими документами, ни один из них просто спокойно не отреагировал. Чтобы вы понимали, две вот этих вот арочки, которые у нас там стоят, одна напротив ПДТ, другая угловая, речь идет о их двух. Так вот, на вот это хозяйство город должен потратить 961 тысячу гривен.
Чтобы получить точный аргументированный ответ на этот вопрос, мы вместе с фотожурналистом «Теледня» Славутича Ивкиным обратились к начальнику управления инфраструктуры и капитального строительства Славутического городского совета с просьбой разъяснить, когда и как появилось решение о реконструкции. Он пояснил, что накануне юбилейной ЗУСе был получен запрос от баланса содержателя о необходимости проведения срочного аварийного ремонта объекта. Нами було направлено лист на листи на будівельні організації в місті Славутичі, а також в телефонному режимі було затронуто це питання в вересні місяці. Для прикладу, ми отримали листи відповіді від енергії виробничого підприємства в відмові, що вони не можуть на даний час проводити ці ремонтні роботи. Також від фірми «Буденергомонтаж» відмова. Тільки знайшлась у нас така організація «Комтехсервіс», яка погодилася виконати аварійний ремонт. Рішення о розробці проєктно-кошторисної документації було прийнято на сесії Славутської міської ради 10 числа сентября 2018 року. Виділили 50 тисяч гривень. Управлінням були заключені договор на проведення проєктних робот з експертизою і отримані результати. Во время розробки проєктно-кошторисної документації фірма, яка согласилась осуществити аварійний ремонт, совместно з проєктантами осуществляли, скажімо так, по робочим чертежам ці види робот. На даному етапі роботи по вот этому проєкту, вот он розроблений, є, завершені плюс-мінус 30%. Скажем так, проект не до конца. Финансирование, кроме проектных работ, не было ни с какого бюджета. То есть пока, собственно говоря, фирма получила 50 тысяч? Это не эта фирма. Фирма, которая разрабатывала проектно-кошторисную документацию. Это да. Да, а строители? Строители не получили ничего. Ни с кем не было заключено ни договора, ничего. И мало того, еще, проект выполнен не во всем своей мере. Есть, как видно, по рабочим, ну не по рабочим, по проекту, у нас, значит, и предусмотрено и покрытие. Также предусмотрен ремонт входной группы, которая находится, это арка номер 2, это которая там, где как пионерский огонь разработаны. Дальше нету металлического экрана. Это будет плитка, которая тротуарная плитка с травой. Работы выполнены именно в аварийном. То, что необходимо было под открытие фестиваля. Да, на данном этапе, чтобы никто, не было повреждений, не было несчастных случаев. Окончательный ремонт будет закончен весной 2019 года, а вышеуказанная сумма будет перечислена строительной организацией после полного завершения этого объекта. Никаких бюджетных денег выделено не было. И как на сессии говорилось, предполагается сделать комплекс. Это просто, скажем так, фрагмент невыполненных еще проекта за деньги ЦХАЯТ 10%, которые идут на благоустройство. Это не бюджетные деньги. Это не с державного бюджета и не с местного бюджета. Это деньги, которые идут от финансирования ЦХАЯТа. Кроме того, Владимир Борисов поднял вопрос относительно конкурса по аренде помещения, в котором сейчас находится магазин «Сюрприз». И прошла горячая дискуссия по этому поводу с депутатом Чесноковым. Депутат Корнейчик попросил провести брифинг по вопросам медицины. Смотрите в новостях Славутича встречу с председателем комиссии по реорганизации государственного учреждения «Специализированная медико-санитарная часть номер 5 Министерства охраны здоровья Украины» Ленкевичем. Депутат Демидов озвучил обращение общественности. Организации участников боевых действий в зоне АТО о решении вопроса по льготному проезду в Чернигов и Киев для АТОшников, едущих на лечение и реабилитацию, а также для воинов, перемещающихся в отпуск и обратно. Заседание депутатской комиссии и исполкома будет проведено по этому вопросу в ближайшее время. А перед перерывом на обед мы пообщались с депутатом городского совета Остряниным, имеющим опыт 3 каденций, а в настоящее время проживающим в другом городе и не всегда приезжающим на сессии городского совета. Как ему взгляд со стороны на 50-ю сессию? Что я на разных сессиях бываю в многих городах. Славутическая сессия всегда отличалась такой зубастостью, спорами, дискуссиями. И, в общем-то, традиция эти нормальные. И сейчас есть ряд депутатов, которые действительно отставят свою позицию. Но мне кажется, что сейчас как-то больше стало за деловыми предложениями. Деловые предложения стали теряться вот в этой в рутине обсуждений. Вот мы сегодня, сессия началась в 11,
до часа дня до обеда мы не приняли ни одного решения, даже не приступили к обсуждению. Я не помню за свои три созыва, чтобы такое было. Да, у нас были разные обсуждения, один вопрос один день обсуждался, но чтобы ни один вопрос до обеда, это уже чересчур. Твои рекомендации, что нужно в данном случае делать для того, чтобы скорость обсуждения была все-таки выше? Ну вот во многих городах, тут просто практику надо принимать, практике, есть так называемая предварительная сессия. Вот собираются люди накануне сессии и целый день, вот они все в комиссиях, занимаются одним и тем же, обсуждают. Потом на сессию собрались. Там, где чисто, на сессии проходит быстро. А сессия проходит быстро. Тогда они отвлекаются, люди исполкома и так далее, и так далее. Ну, есть желание пообсуждать, это всегда приветствуется. Ну, можно, конечно, любой вопрос заговорить до такого, но уже нервного состояния. Поэтому, мне кажется, нужно как-то сессию проводить более по-деловому, так, чтобы она уже на сессии были все вопросы всем понятны и без особых дискуссий. Ну, а вот эта практика заявлений депутатов, сейчас у нас там 3 депутата активных, каждый раз что-то заявляют. А если будет 26 каждый раз что-то заявлять, ну, это надо только целый день их заявления выслушивать. Я думаю, эти заявления можно принимать в письменном виде до сессии. И уже после обеденного перерыва депутаты приступили к обсуждению согласно повестке дня. И первым рассмотрели электронную петицию по налогу на роскошь. С основным докладом о сути налогов на недвижимость, принятой еще в 2017 году, выступил замгородского председателя Шевченко. На территории міста Славутича були встановлені такі податки. Податок на майно, який складається з податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки. Відповідно до цього положення була встановлена ставка податку в розмірі 0,2 мінімальної заробітної плати на початок відповідного бюджетного року. При цьому також застосовується норма, яка прямо встановлена Податковим кодексом України щодо зменшення бази оподаткування, а база оподаткування є загальна площа житлової і нежитлової нерухомості, щодо зменшення для квартир на 60 квадратних метрів, для житлового будинку і будинки або будинки, незалежно від їх кількості, на 120 квадратних метрів, і у разі наявності власності різних видів нерухомості, тобто квартири і будинок, це 180 квадратних метрів. Крім того, згідно рішення Славутицької міської ради, були встановлені пільги із сплати податку на нежитлову нерухомість в розмірі 100%, тобто звільнення в обсязі 100% наступним категоріям громадян. 100% надається пільга таким особам. Особам, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Це учасники бойових дій, учасники війни, члени сім'ї загиблого, інвалідів війни. Особи, на яких поширюється дія закону України за особливі заслуги перед батьківщиною. Це особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вдови, дівці. Особи, на яких поширюється дія закону України про жертви нацистських переслідувань. Особи, на яких поширюється дія закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це опікуни, піклувальники дітей померлого громадянина, смерть якого пов'язана з Чорнобильською катастрофою. Особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та віднесені до категорії 1. Учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС віднесені до категорії 1 та категорії 2, діти-інваліди захворювання, щодо яких встановлено зв'язок з Чорнобильською катастрофою. Особи, на яких поширюється дія закону України про основи соціальної захищеності інвалідів України, це інваліди першої і другої групи. Особи, на яких поширюється дія закону України про охорону дитинства, це багатодітні сім'ї. Для сравнения Виктор Васильевич привел таблицу Славутича и Бучи. Численность населения на 1.01.2018 в Славутиче 25 тысяч, в Бучи 33,9. Средняя заработная плата в Славутиче 9931 гривна, в Бучи 6721 гривна. Ставка налога в Славутиче 0,2 минимальной зарплаты, что составляет 6,40, в Бучи 0,5% минимальной зарплаты, что составляет 16 гривен.
и фактически полученные налоги на 31 октября. В Славутиче 90,5 тысячи гривен, в Буче 1 935,1 тысячи гривен. О решении комиссии рассказала депутат Радченко. Мое такое мнение, что если у нас есть проблемы с объективностью данных, да, с достоверностью данных, если у нас есть проблемы с расчетом, а у нас есть проблемы с расчетом, потому что налоговая служба не имеет тоже данных, объективных, в том числе и по площадям реальных данных, для того, чтобы правильно рассчитывать ставку эту. Не ставку, а саму сумму. Вот, поэтому пока мы не приведем это в какое-то нормальное состояние, пока мы это не доработаем, мы не создадим какую-то общую базу, есть ли смысл вообще людям что-то начислять? Те, що власність, яка є у того чи іншого власника, не зареєстрована в реєстрі, це в тому числі проблем є проблемою і самого власника, оскільки право його власності не зареєстровано в державному реєстрі. І відповідно його необхідно зареєструвати. Привести, скажімо, сформувати самі ми, звісно, що не можемо, оскільки особа сама, власник самостійно приймає рішення звертатися йому до реєстру і за нього, може тільки за його довіреністю. Многие депутаты говорили о том, что налоги все же нужно сохранять, так как за счет поступлений в бюджет города можно что-то сделать для изменения и улучшения инфраструктуры города. А этот налог идет именно в бюджет города. Я прекрасно понимаю, что, в принципе, возможно, суммы там не такие значимые, но, тем не менее, эта процедура должна быть упорядочена. Что было уже сказано, действительно, у нас есть несколько массивов информации, которые между собой абсолютно не связаны. То есть есть реестр какой-то информационной налоговой службы, где информация не обновлялась. Есть реестр недвижимого имущества, где тоже информации связи никакой нет. Поэтому с учетом сложившейся ситуации, когда часть их государства не совсем позаботилась, чтобы четко прописать условия, может быть, даже наказания, когда бы это людей немножко быстрее бы подвинуло, скорректировать эту информацию. Наверное, нужно будет провести какой-то, не знаю, брифинг, какое-то выступление специалистов, которые бы разъяснили, кто попадает, кто не попадает под эти пилы. Чтобы это не каждый житель города, которому пришло или не пришло, или который от кого-то что-то услышал, начинал бегать в налоговую службу. А видеть, может быть, какой-то такой небольшой передачи, где на основные, знаете, говорят, часто задаваемые вопросы, их сформулировать и пояснить людям. Я думаю, что было бы это эффектно. По крайней мере, вот этого накала страстей в городе насчет этого было бы вообще, возможно, и нет. Мое предложение – просто провести хорошую такую разъяснительную работу для людей. И тогда петиций даже не будет. Потому что я не думаю, что жители откажутся заплатить там 45 там, гривен там, или 70 за год. Их больше возмущает тот факт, что присылает не туда. Допустим, квартира была продана 5 лет, на тебя выходит человек, уже третий, живущий в этой квартире, который приходит какие-то документы с налогами. Это озабачивает людей. Поэтому вот здесь надо поработать. Плюс за невовремя выплаченный налог начисляется еще и пеня. А суммы, кстати, в среднем не очень высокие. За двухкомнатную квартиру нужно платить в среднем 49,5 гривны в год. За четырехкомнатную 137 гривен в год. Секретарь городского совета Борисов вообще предложил уйти от этого налога. К этому вопросу вообще не должны больше возвращаться. Ноль поставить и до свидания. В результате продолжительного обсуждения пришли к выводу. Найкраще, что мы можем сделать, заставить фискальную службу выполнять якісно свою работу. И это наше задание на сегодняшний день. Щодо змін ставок, працюю в регуляторній процедурі. А для того, щоб внести змінення на этот налог на 2019 год, нужно було приймати рішення до 15 июля 2018 года. А щодо зміни 2019 року, давайте розглянемо цю можливість. Якщо її нема, ну нема. Вже нема. Якщо є, можемо переглянути. Всього на сесії було розглянуто 23 питання.